Заступник міського голови Михайло Лисенко також прокоментував ситуацію з фасадом, що його частина обвалилася на вулиці Грушевського. Розповів, у Дніпрі подібних аварійних фасадів наразі близько сотні. Минулого року комунальники дослідили усі великі елементи, і ті, що викликали підозру, закріпили спеціальною сіткою. Наступного тижня таким дослідженням займуться знов. Постраждалі жінці мають компенсувати витрати на лікування. Я нагадаю, 1 липня з будинку номер 5 на вулиці Грушевського відвалилася ліпнина і упала на перехожу. С понедельника, то есть выйдет обратно, выйдут наши подрядчики, они отдельно обследуют все объекты, которые вызывают какое-либо опасение, какое-либо подозрение и дополнительно закрепят его специальной армой сеткой. Я говорю так, как есть.